Свій 86-й день народження святкував 23 січня патріарх Київський і всієї Русі України Філарет. Привітала святійшого і Слобожанщина. Почесними грамотами та пам'ятними знаками відзначила Харківська обласна адміністрація та обласна рада. Колядкою порадував великий слобожанський ансамбль пісні і танцю. До речі, спів наших слобожанських митців Філарету так сподобався, що він теж заколядував. Ми бажаємо щастя й долі, добра в хаті і любові, щоб все велось віднині в нашій рідній Україні. Святіший подякував колядникам і зізнався, йому дуже приємно отримувати поздоровлення саме із Харкова. Я дуже дякую за те, що ви взяли нас на себе такий тур, приїхати з Харкова в ці складні для України часи. Але я радію, що настрій в Харкові такий патріотичний, духовний і міцний. Слобожанщина багата на добрих і талановитих людей, які гідні найвищих відзнак за свої справи. У свій день народження патріарх Київський всієї Русі України Філарет вручив їм ордени і благословенні грамоти. Я в чергу хочу від імені Української православної церкви нагородити орденом святого на апостольного князя Володимира першого ступеня Лариса Миколаївича Воно-Бізана. Здоровляю вас, нехай Господь надихає вас співом піднімати дух нашого українського народу. Орденом Христа Спасителя нагородується Євген Андрійович Дятяков. Ігор Миколаївич Ковалець. Орденом князя Володимира третього ступеня нагородився Віталій Вікторович Вертичний. Благословенну грамоту за працю, яка примножує добро, Філарет вручив артистам великого слобожанського ансамблю пісні і танцю, а також колективу творчого об'єднання «Коліс ТВ». Это итог нашей работы. Это говорит о том, что мы идем верной дорогой, мы развиваемся тем Божьим путем, мы несем счастье, добро, любовь. У свій день народження патріарх молився за мир в Україні. Бо він дав нам цю державу і незалежність, як манну з неба. Ми не воювали, не піднімали революції, а Бог дав нам в один день незалежну державу. А тепер ми повинні довести, що ми достойні мати свою незалежну державу. І чим ми доводимо? А тим ми, що весь народ піднявся захищати свою рідну землю. А ми просимо, Боже, нам єдність подай. Так ось Господь подає нам єдність. І ми єднаємось, дійсно єднаємось, але в захисті твоєї рідної землі. Отримати благословення від патріарха для людей – велика радість. Воно надихає на нові добрі справи і зміцнює віру. Всі молитви, які ісходять із наших уст, з цього святого місця, прийдуть до Бога на землі, восторжествують мир.
Я думаю про те, що те життя, яке ще мені надано Богом, треба прожити відповідно до того, щоб якось відповідати цій високій нагороді. Якщо я отримав таку оцінку своєї діяльності, це значить, я того достоин. Значит, у меня будет еще больше силы и энергии для того, чтобы сделать еще больше. Эта награда не моя, а награда всех нас, украинцев, которые стремятся к тому, чтобы было действительно на стране замечательно все. Делегація Слобожанщини вітала патріарха від імені всієї харківської громадськості на чолі з президентом Інституту соціально-політичних ініціатив Надією Гончаровою. Я с полной уверенностью могу сказать, что за каждого человека, который и в этом году, и прошлые годы получали награды, это те люди, которыми должна гордиться Украина. И мы с радостью отримали благословение нашей патриарши, и с Божьей благополучием мы повертаемся назад на нашу рідну Харківщину, на нашу рідну Слобожанщину. Патріарх Філарет передав благословення Слобожанщині і закликав молитися за мир та єдність у нашій державі.